Я сказав: слідкуватиму за собою, аби не згрішити мені язиком моїм, стримуватиму вуста мої, поки нечистивий стоїть переді мною. Я став німим і смирився, мовчав, бо позбавився благ, а скорбота моя тільки зростала. Серце моє запалало в мені, в думках моїх зайнявся вогонь. Став я говорити язиком моїм: відкрий мені, Господи, кінець мій і число днів моїх. Яке воно, щоб знати, скільки ще мені жити? Ось ти відміряв дні мої, мов п'яді, час життя мого, як ніщо перед тобою. Тож насправді усе марнота, кожна жива людина. І ходить людина, мов тінь, даремно метушиться, накопичує багатства та не знає, для кого збере їх. Чого тепер ждати мені, Господи? Надія моя на тебе. Визволи мене від усіх беззаконь моїх. Не віддавай на глупи сумно. Я занімів, не відкривав уст моїх, бо ти це вчинив. Годі вражати мене ударами твоїми, бо знеміг я від сили руки твоєї. Коли ти викриваєш людину, караєш її за беззаконня, то розривається, мов павутиння, життя її. Справді, марно метушиться людина. Почуй молитву мою, Господи, прийми благання моє, не мовчи на сльози мої, бо безпритульний я перед тобою. І поневіряюсь, як і всі батьки мої. Послаб мені, аби я відпочив ще до того, як піду, і не стане мене.